У холі одного з торгово-розважальних центрів Тернополя працює пересувна амбулаторія. 60-річна тернополянка Любов каже, таке обстеження на ВІЛ та гепатит – це проходить вперше. Для безпеки, для попередження. Ніколи не брала, а то рішила. Прийшла зробити тести працівниця торгово-розважального центру Лілія Королюк. Постійно контактую з людьми від самого початку. Єдине, що тільки на карантині я була відсутня на роботі. І небезпечно, якщо на гепатити я колись і провіряла, то нас ні ніколи. Трохи було моторошно, якщо чесно, але все обійшлося добре. Забір крові проводить лікарка обласного центру громадського здоров'я Лариса Прус. Це тест на ВІЛ. А це тест на вірусний гепатит С. Це є одноразові тести, вони надто чутливі. Це є так званий скринінговий етап тестування. Ми просто можемо сказати, що наявні в людини антитіла. Лікарка обласного центру громадського здоров'я Галина Зот розповіла, якщо тест позитивний, людину консультує лікар. Кілька хвилин назад був, на жаль, позитивний експрес-тест вірусу гепатиту С. Людина сказала, що вона займається творчістю, творча людина, мала кілька операцій. Про свій статус вона ніколи не довідувалася. Це чоловік, 74 роки. Направили обов'язково. Він знає свого сімейного лікаря, він до нього підійде, тому що не завжди експрес-тест – це вже вирок. Такі обстеження роблять під час Європейського тижня тестувань ще у 17 містах України, розповіла заступниця директора обласного центру громадського здоров'я Марія Павельєва. Проводимо тестування для того, щоб все ж таки привернути людей і наголосити їм про те, що крім, наприклад, сьогодні, звичайно, ковід – це важливо, бо всі хворіють, всі живуть в пандемії ковід, але ми забуваємо і за інші інфекції. Це інфекції, які передаються через кров, тому ми дуже боїмося, що одна інфекція, що друга. Може проводити, наприклад, вірусні гепатити до інвалідності і до смертності. І, відповідно, людина, що не має повноцінного якісного життя. Аналогічна ситуація із ВІЛ-інфекцією. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.